Раз, проба. Наш проект гэта будзе спалучэнне розных бачанняў. То бок гэта будзе то, як ты гэта бачыш, то, як Александр гэта бачыць, то, як я гэта бачу. То бок мы возьмем лепшае. Так от, мені настільки сподобалися такі потужні роботи, масштабні, невиконаний заповіт Тараса Шевченка, який навіть якусь міжнародну нагороду отримав. Фільм «Юрася» у пам'ять про наших пращурів. Так. І захотілося зняти ще щось таке серйозне, масштабне і багатошарове. Начиная с давних времен и, в принципе, наверное, по сегодняшний плюс-минус день существует традиция похоронения героев. Люди в знак уважения приносили по 3 жмени им на могилку, и таким образом возникали курганы, так называемые могилы.